дошкуляє алергія? Спробуй Едем. Едем. Відчуй життя без алергії. Україна нарешті отримала перший транш від МВФ на суму 2,1 мільярда доларів. Це Петро Шевченко, НВ Бізнес. І сьогодні я розповім про те, як це вплине на реформи, економіку, курс гривні та ставки за депозитами. Саме пандемія коронавірусу змусила владу виконати попередні умови Міжнародного валютного фонду, аби уникнути дефолту та відповідно обвалу курсу гривні. І 9 червня Рада директорів МВФ затвердила нову програму «Стендбай» для України на 18 місяців в розмірі 5 мільярдів доларів. Кошти спрямують до державного бюджету країни. Тож владі доведеться продовжувати реформи і змінювати інститути. МВФ – кредитор, який дає дешеві гроші і зацікавлений у тому, щоб позичальник був у змозі обслуговувати свої борги. Тому перш ніж почати співпрацю, МВФ вимагає виконати попередні умови – так звані prior actions. Наприклад, Україна прийняла закон про ринок землі, всім відомий антиколомойський закон про банки, а також ряд інших вимог. Згідно з програмою «Стендбай» для того, щоб отримати черговий транш від МВФ, Україні необхідно виконати ще одну порцію вимог, які містяться в меморандумі, підписаному з обох сторін. Ці вимоги передбачають проведення бюджетної, податкової, пенсійної, корпоративної, соціальної, медичної, судової та антикорупційної реформи. Також буде проведена лібералізація ринку газу і мають бути прийняті закони, що покращують інвестиційний клімат в країні. Крім того, влада зобов'язалася зберегти незалежність Національного банку України, Національного антикорупційного бюро та Антимонопольного комітету України. Дефолт скасовується. Підписання меморандуму з МВФ відкриває інші джерела дешевого фінансування від Світового банку, ЄС та інших кредиторів. Очікується, що в цьому році Україна отримає близько 6-7 мільярдів доларів, що дозволить продовжити обслуговування державного боргу. Нагадаємо, що на 2020 та 2021 роки в Україні припадають піки за борговим навантаженням. Тільки в цьому році ще необхідно залучити близько 15 мільярдів доларів для погашення і рефінансування боргів. Золотовалютні резерви НБУ до кінця 2020 року досягнуть близько 30 мільярдів доларів. Згідно з негативним сценарієм розвитку економіки, якби Україна не досягла угоди з МВФ, то до кінця року золотовалютні резерви країни могли б виснажитися до рівня 19-20 мільярдів доларів. Однак тепер можна стверджувати, що отримання коштів від МВФ та інших західних партнерів резерви Нацбанку збільшаться. Додатково очікується прихід валюти від виплати дивідендів Нафтогазом, а також податків і коштів від Газпрому за транзит. Крім того, очікується, що Мінфін вийде на зовнішні ринки запозичення і відновиться інтерес до облігацій внутрішньої державної позики. Єдиним ризиком залишаються зовнішні фактори, через які НБУ необхідно буде проводити валютні інтервенції для утримання курсу гривні від різких падінь. Процентні ставки за облігаціями внутрішньої державної позики ОДП продовжать знижуватися. Мінфін України на останніх аукціонах продовжив знижувати прибутковість за ОДП. Очікується, що облікова ставка НБУ буде знижена в цьому році більше, ніж на 6%. І для цього є сприятливі фактори – уповільнення інфляції до 1,7%. Нагадаємо, що цільовий показник інфляції НБУ – 5%. З урахуванням, що у розвинених країнах облікові ставки центробанків нульові або навіть негативні, українські боргові папери залишаються привабливими для інвесторів. Підвищення попиту також буде відображатися у зниженні ставок. Курс гривні буде передбачуваним. Як неодноразово стверджували опитання НВ «Бізнес-банкіри», курс гривні буде перебувати в коридорі 26-26,5 гривень за долар у випадку, якщо Україна досягне угоди з МВФ. Крім того, позитивні новини про те, що Україна взяла курс на реформи, може відновити інтерес інвесторів до ОВДП.
Якщо іноземні інвестори знову почнуть купувати ОВДП, то це ще одне додаткове джерело приходу валюти на ринок, що буде впливати на зміцнення національної валюти. Ставки за гривневими депозитами і кредитами продовжать знижуватися. Подальше зниження облікової ставки, що може бути більш сильним з огляду на рекордні показники уповільнення інфляції, буде впливати на здешевлення гривневого ресурсу для банків. Це, в свою чергу, буде поступово відображатися у зниженні депозитних і кредитних ставок для клієнтів. На цьому все. Підписуйтесь на нас YouTube, Facebook та Telegram. До зустрічі наступного разу!